Сісти у в'язницю за інтим із дружиною. Україна приєдналася до 10 країн Європи, де близькість без згоди визнається зґвалтуванням. Навіть у сім'ї. Деталі про новий закон і думку прикарпатців щодо нього у сюжеті Ірини Владики. В Україні запрацював оновлений кримінальний кодекс. Законодавці змінили визначення зґвалтування, тож тепер потрапити за ґрати може чоловік або навіть дружина, якщо партнер не дав згоди на інтимні стосунки. Шквал жартів і дискусії у суспільстві та соцмережах нововведення викликало неабиякий резонанс. Не підтримую категорично. Якщо людина одружена, чоловік з жінкою, вони повинні по згоді, по любові займатися сексом і любити одне одного. Так, підтримую, тому що це захищає право людей на добровільну згоду. Ну це швидше, знаєте, для неповнолітніх цей закон можливий, або для дійсно людей, там, яких сім'ї, якесь насильство. Ну а так просто. Ти приходиш на побачення і кажеш, спочатку підпиши, а потім... А ще такі... свідки мають бути, то це взагалі класно. То, типу, ще якісь три людини мають знати, що я там робила чи що? Після інтиму будь-яка особа може написати заяву, що не давала на це згоди. Такі зміни, пояснюють правоохоронці, дають змогу реагувати на більшу кількість випадків насильства у сім'ї. Я думаю, що це має дати, як кажуть, зменшити кількість тих фактів домашнього насильства, які зараз на... території України набрали трошки, кажуть, суспільного резонансу. В той же час, кажуть, ми рухаємося, живемо, поліція наближається до європейського зразка, реформа, так як в Європі працює цей закон, і нас так само вже ми по цьому новому закону, кажуть, повинні працювати. Втім, додають поліціянти, інструкція їхньої роботи у разі звернення потерпілих ще невідома. Кажуть, її доопрацьовують. Повинно так само ті чи інші представники установ пройти так само ці тренінги, де чітко повинні так само передбачити цей алгоритм, як воно саме повинно документуватися, які є, як доказати вину цього злочинця, який це вчинив, кримінальне правопорушення. Ну, є ряд юридичних колізій ще, і це повинні ще, ми ще вчимося по цьому працювати, оскільки і ми вчимося, і прокуратура, і суд. У поліції сподіваються, оновлені правила стануть надійним механізмом захисту у разі сексуального домагання.